Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Застудити грип, міфи про самолікування. Сьогодні будемо говорити, як самолікування може зашкодити або не зашкодити нашому здоров'ю разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» сімейна лікарка Ольга Ломоносова. Пані Ольго, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі дати однозначну відповідь? Самолікування – це добре чи це погано? Моя думка, що самолікування – це погано, тому що пацієнт не зовсім адекватно може оцінити свій стан. Коли люди між собою спілкуються, вони можуть мати деякі схожі симптоми на певні захворювання, але ці схожі симптоми можуть свідчити про наявність різних захворювань. І тобто, якщо одне лікування для когось буде нормальним, для іншого пацієнта воно може бути пагубним. Як взагалі, от які є ризики, які можуть бути наслідки от самолікування? Ну, найгіршими наслідками може бути летальний випадок, тобто смерть пацієнта, коли пацієнт зволікає медичною допомогою та не звертається до свого сімейного лікаря або інших лікарів-спеціалістів, та вважаю, що якісь певні народні методи чи поради якоїсь сусідки чи подруги можуть покращити самопочуття та призвести до одужання. Тож це не є тим самим методом, який треба застосовувати для покращення свого здоров'я. Які взагалі ми говоримо, що дійсно є такі захворювання, коли звертатися до лікаря, здавалося б, не потрібно, наприклад, там та ж застуда звичайна. Як діяти у таких випадках? Чи обов'язково звертатися до лікаря? Чи все ж таки є якісь методи, якими можна самостійно вилікуватися вдома? Зазвичай пацієнти, які мають ознаки застуди, так мовити, у народі, це ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції. У нинішніх умовах, коли є ризик захворіти на ковідну інфекцію, все ж таки бажано звернутися до свого сімейного лікаря, який надасть певні рекомендації щодо нагляду, чи на які саме загрозливі життю ознаки звернути увагу, а також дасть поради щодо подальшого спостереження вдома, і може у подальшому пацієнтові не знадобиться звертатися удруге до свого сімейного лікаря, якщо пацієнт буде виконувати усі необхідні поради, надані сімейним лікарем. Тож не зволікайте сімейними лікарями і обов'язково при будь-яких ознаках застуди звертайтесь до свого сімейного лікаря. А можливо, є якісь найпоширеніші стани, які лікуються з допомогою саме безрецептурних препаратів? Так, на сьогодні є певні стани, які лікуються безрецептурними препаратами, але все ж таки не всі безрецептурні препарати можуть підходити саме до цього пацієнта, тому що пацієнти можуть мати або алергічні реакції на ті чи інші препарати, або ці безрецептурні препарати можуть зашкодити здоров'ю, тому що у пацієнта є якийсь певний стан чи супутня хвороба, яка є протипоказом для використання цих медичних засобів. Тобто, грубо кажучи, якщо ми починаємо самостійно лікувати якусь, як ми вже сказали, звичайну застуду, це може перерости в дійсно серйозне захворювання через неправильний підхід. Так, звичайно, це може перерости і у пневмонію, і у бронхіт, трахеїд, або ж може ускладнитися такими захворюваннями, як пієлонефрит, чи може артрози. Це все ускладнення гострих респіраторних вірусних інфекцій, якщо пацієнт зволікає надання медичної допомоги кваліфікованих фахівців. А можливо, є от якісь профілактичні заходи, які б ви могли зараз перерахувати, тому що якщо все ж таки хтось не хоче звертатися до лікаря за певних причин, він може хоча б себе вберегти від захворювань самостійно. Так, звичайно, кожен пацієнт має право бути здоровим, а також зберігати своє здоров'я протягом життя. Основні показники для збереження здоров'я – це життя. Тож пацієнт повинен мати здорове харчування, достатній сон, менше стресових ситуацій. Правильно харчуватися – це не тільки використовувати правильні продукти харчування, а ще й зберігати раціон харчування, тобто кратність. Зазвичай це 4-5-разове харчування, які наші з вами пацієнти
на сьогодні не виконують такі рекомендації, тобто не харчуються правильно. Все це призводить до зниження імунітету, і тоді людина може захворіти. Ще одним методом є закалювання, тож пацієнти можуть закалятися або за допомогою холодових якихось ланцюгів, ну це обливання холодною водою, чи може контрастні якісь обливання, але тільки після поради свого сімейного лікаря. Тож пацієнт має обрати того людину, якій довіряє, того саме лікаря, якому він буде, рекомендації якого буде він використовувати у своєму житті, один раз їх отримати і використовувати протягом всього життя. Ну, до речі, існує безліч міфів про самолікування. Які з них найпоширеніші і чи варто їм довіряти? От ми говоримо, знову ж таки, про профілактику. Наприклад, є така думка, що вітамін С – це панацея від усіх хвороб. Ну, вітамін С варто використовувати при інтоксикаціях і при вже завідомо визначеному дефіциті цього вітаміну. Для того, щоб визначити, чи є дефіцит вітаміну С, необхідно здати аналіз крові на вітамін С, але якщо є показання, є певні ознаки захворювання з дефіцитом вітаміну С, це може побачити тільки лікар. А також вітамін С використовується, як я казала, для профілактики інтоксикаційних станів, ну, наприклад, якщо це осінньо-весінній період, коли люди приймають менше рослинної їжі і менше використовують якихось рослинних вітамінів, можна так сказати, то це буде одним з таких лікарських засобів, який може трошки покращити імунітет. Але треба знати, яку кількість можна використовувати на добу і не перевищувати загальну кількість днів лікування цим препаратом, тому що також може призвести до передозування цього препарату і до негативних наслідків використання вітаміну С. До речі, ви, відповідаючи на попереднє запитання, згадали про закалювання. У зимовий от зараз наш період, особливо мами, дуже піклуються про те, щоб дитина була у теплі, і сама теж більшість людей намагаються тримати себе в теплі. Як от, можливо, є якісь правила закалювання, особливо в зимовий такий холодний період? Ну, зазвичай закалювання потрібно починати не в зимовий період, тому що це вже дуже холодно для того, щоб починати закалювання. Закалювання треба починати ще з теплої погоди, можна так сказати, і зазвичай поступово. Тобто потроху не кутати, якщо це стосується дитини, та не дуже вдягати велику кількість одежі, якщо це стосується дорослого. Тобто все має бути відповідно до температурних умов, в яких знаходиться людина. Якщо ж людина буде одягати велику кількість одежі або занадто теплу одежу, там де буде тепло, то це призводить до, так би мовити, перегрівання організму, що також негативно впливає на його функціональний стан. Але ж якщо є бажання, то можна поступово зменшувати кількість одягу, поступово знов таке ж, і поступово це не щодня по одній одежі знімати, а десь протягом там одного сезону ми знімаємо там одну частину одежі, протягом іншого сезону там знімаємо ще щось, наприклад, там ходимо без рукавичок, якщо дозволяє знов таки ж стан здоров'я пацієнта, тому що не всім людям можна закалятися також. Це більше стосується тих осіб, які не мають виражених хронічних захворювань та не є хворими на гострі якісь захворювання. Дякую за відповідь. До речі, от знову ж таки про міфи. Серед один з таких із найрозповсюдженіших міфів – це про те, що алкоголь проганяє віруси. Чому взагалі такий міф виник? Є підозра, що він дійсно неправдивий все ж таки. Ну, алкоголь же ж ми знаємо з вами, що він входить до складу більшості антисептиків, то може люди вважають, що якщо вони використовують антисептики ззовні, то вони будуть використовувати алкоголь як антисептик зсередини. Але це все неправда, тому що алкоголь, він погіршує кровопостачання, він згущує кров трошки пізніше, коли починає виводитися. Також він порушує мозковий кровообіг, людина погано
починає розуміти та поведінка також людей змінюється на фоні прийому алкоголю. І у подальшому все це впливає на погіршення травлення, на атонію кишківника, яка може виникнути при постійному вживанні алкоголю, і у подальшому зниження імунітету, і ризик захворюваності тоді буде більш вищий, ніж у людини, яка не вживає алкоголь всередину. І ще один, знову ж таки, розповсюджений міф про те, що лікуватися слід антибіотиками. Про це хочеться поговорити більш детально. Взагалі, які основні правила їх прийому і коли необхідно звернутися до лікаря, коли в домашніх засобів, скажімо так, достатньо? Ну, ще раз повторюся, що звернутися до лікаря треба кожен раз, коли ви маєте симптоми будь-якого захворювання, для того, щоб отримати кваліфіковану медичну допомогу. Що стосується антибактеріальних препаратів, що називаються у народі антибіотиками, то їх варто використовувати виключно за рекомендацією лікаря. Тому що якщо людина має вірусне захворювання без ускладнення бактеріальною інфекцією, то антибактеріальні препарати на вірусну інфекцію не діють. А навпаки, вони знижують трошки імунітет та пролонгують тривалість захворювання на 1-5 діб людини, яка хворіє, наприклад, на гостру респіраторну вірусну інфекцію. Тож не варто використовувати антибіотики самостійно, і лікар знає, у яких саме випадках, які саме групи антибіотиків слід використовувати і якою тривалістю має курс лікування для того, щоб отримати певний ефект. А чому деякі лікарі при ГРВІ призначають антибіотики? Якщо у нас є гостра респіраторна вірусна інфекція, вона має тривати 7 днів без лікування та тиждень з лікуванням, так би мовити. Є така поговорка, можна так сказати, в народі. Насправді вірусні інфекції, вони протікають більш-менш легко, якщо пацієнт попередньо був здоровий та не мав хронічних захворювань. Але, як ми всі знаємо, що більшість наших пацієнтів, вони мають хронічні захворювання і також вони мають трошки знижений імунітет з тих самих причин, що вони неправильно харчуються та не ведуть достатньо здоровий спосіб життя. Тож при вірусній інфекції вона може ускладнюватися бактеріальною інфекцією, і в такому випадку пацієнту необхідно призначати додаткове антибактеріальне лікування для того, щоб побороти ту інфекцію, яка приєднується до вірусної. А чи дійсно, що до антибіотиків виникає звикання, і якщо так, то чому і в яких випадках? Ну, це не зовсім звикання, це якщо нераціонально використовувати антибактеріальні препарати, ну, наприклад, один і той самий антибіотик використовувати там щотижня або щомісяця, то бактерії, ті, які, на які має діяти цей антибактеріальний препарат, вони просто його не сприймають потім, ну, так би мовити, не вбиваються цим антибактеріальним препаратом та не припиняють свої розмноження. І у подальшому цей антибактеріальний препарат вже не буде діяти. Тому варто зазначити те, що протягом 3-6 місяців з моменту останнього прийому препарату певної групи не можна використовувати цей самий препарат повторно для того, щоб не виникала ця резистентність бактерій і щоб у подальшому пацієнта було чим полікувати у разі ускладнення бактеріальною якоюсь інфекцією. Скажіть, будь ласка, таке запитання, уявімо, не знаю, можливо, ви на своїй практиці з таким стикалися, якщо пацієнт не погоджується з лікуванням, яке йому призначив лікар, от ми говоримо і про самолікування, і про антибіотики, і, скажімо так, відмовляється від запропонованого лікування, чи можна якось подіяти на нього, повпливати, які можуть бути наслідки у такому випадку, якщо людина відмовляється від лікування, призначеного сімейним лікарем і або іншим? Ну, насправді, по-перше, лікар має призначати лікування виключно за галузевими стандартами. Тобто певні хвороби, вони регламентовані наказами Міністерства охорони здоров'я України, і там прописано, у яких випадках які ліки використовувати. То це
основний такий документ, на що спирається лікар. По-друге, пацієнт має вибирати саме того лікаря, якому він довіряє все ціло і повністю, для того, щоб у подальшому не виникало сумнівів щодо призначеного лікування. Тож моя думка, що кожен пацієнт сьогодні має право обрати свого сімейного лікаря та отримувати консультацію цього сімейного лікаря, повністю йому довіряючи та виконуючи усі рекомендації. Якщо ж так сталося, що людина з якихось причин перестає довіряти своєму сімейному лікарю чи будь-якому іншому спеціалісту, він має право проконсультуватися у іншого лікаря або обрати іншого сімейного лікаря, перезаключаючи декларацію. Але знову наголошу на тому, що пацієнт має всеціло і повністю довіряти своєму лікарю та виконувати усі необхідні рекомендації свого лікаря. Дякую. Можливо, запитання виникли. Тоді хочу також трішечки запитати, вже завершуючи тему антибіотиків, самолікування з приводу дітей. Певно, теж багатьох хвилює цей момент. Чи можна приймати антибіотики з раннього віку? І якщо так, то чи потрібні, наприклад, у такому випадку пребіотики, якщо дитина на грудному вигодовуванні? От такі от моменти. Ну, на кожен прийом антибіотика є свої показання. Знову повернусь до того питання, що є галузеві стандарти, тобто є певні хвороби, при яких повинні призначатися антибактеріальні препарати, і тоді у таких випадках є антибіотики, які можна призначати навіть з народження, якщо на це є покази, та на ту тривалість лікування, яка необхідна для одужання цієї дитини. Тож, дітям також призначають антибіотики, якщо це необхідно, і зазвичай переносяться вони дуже добре, тому що сьогодні медицина не стоїть на місці і постійно випускаються захищені форми антибактеріальних препаратів, які впливають більшістю своєю на патологічну мікрофлору, тобто на ті бактерії, які викликають хвороби. Якщо ж так сталося, що з певних причин, ну, індивідуальну непереносність ніхто не відміняв, тож якщо у пацієнта трапляється антибіотик-асоційована діарея, наприклад, ну, тобто вбивається мікрофлора антибіотиками, і у пацієнта стає патологічний такий стан здоров'я, тоді призначаються пробіотики, але виключно за наявності такої побічної дії, як антибіотик-асоційована діарея. У інакшому випадку просто так ці бактерії не призначаються пацієнтам. Дякую вам за відповіді і хочеться підсумувати прес-конференцію. Скажіть, будь ласка, ще раз давайте повторимо глядачам, чому з самолікуванням варто бути обережними? Самолікування зазвичай не приносить такого доброго знаку для наших пацієнтів, тому що не всі пацієнти можуть зазначити, що саме за хвороба, яку саме хворобу треба лікувати, якими препаратами. Тому що більшість хвороб мають схожі симптоми і диференціювати, яка саме ця хвороба, може тільки лікар. Тож бережіть своє здоров'я, не зволікайте вибором сімейного лікаря та обирайте лікаря, якому ви довіряєте. Будьте здорові! Дякую вам за прес-конференцію. Сьогодні говорили про самолікування, яку шкоду це несе нашому організму та чому варто бути обережнішими з усіма методами, які ви використовуєте самостійно при лікуванні хвороб. Відповідала на всі наші запитання сімейна лікарка Ольга Ломоносова. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!